Розвиватися по-новому. Посадовці вирішили переписати стратегію розвитку Сумщини. Для цього створили робочу групу. До неї запрошують представників науки, бізнесу, вузів та фахівців різних галузей. Розробляти стратегію планують півроку, а втілити – до 2020-го. Обіцяють також взяти найкраще із напрацювань попередників, втім за європейською методологією. Пріоритетами можна назвати сільське господарство, машинобудування, IT, тобто як це, інформаційні технології, ну, я б такі пріоритети назвав. Нафтогазвидобування, звичайно, для Сумщини.